Сьогодні ми прокидаємось швидше, отримуємо підготовлений сухий сніданок і очікуємо наш транспорт. Зараз сюди має приїхати за нами машина і забрати нас. Це наш готель. О 6:45 за нами під'їхав мікроавтобус. Ми показали ваучери від турфірми і сіли всередину. Автобус був майже заповнений місцевими мешканцями, які теж прямували до пристані. Та й найцікавіше сталося в останньому селі, біля великого супермаркету. Автобус зупинився, і майже всі пасажири вибігли за покупками. Хтось брав воду, хтось харчі, а дехто навіть 5-літрові порожні пластикові пляшки. Усе це вантажилось прямо в салон автобуса у проході. Коли всі закупилися і перекурили, ми поїхали далі. Дорога вела через гори, уздовж водосховища. Люди поступово виходили, забираючи свої покупки. Так тривало, доки ми не дісталися міста Коман. Тут розташована найбільша в Албанії гідроелектростанція, збудована у 80-х роках. Вона й сьогодні виробляє близько 30% усієї електроенергії країни. Завершальну ділянку їдемо у тунелі і виїжджаємо на дамбу. Саме з цієї дамби починається озеро Коман, по якому нам належало плисти ще приблизно 3 години. Наш човен виявився рейсовим. Він зупинятиметься майже біля кожного причалу. Так вирішила наша турфірма-посередник. І це, мабуть, найдешевший варіант подорожі озером. Ми вибрали місця спереду, всередині човна і приготувались до відплиття. Я зараз на пристані Коман. Зараз наш кораблик відпливе. Купа туристів, повний хаос. Машини грузяться, автобуси на паром. Так все виглядає хаотично. Наш човен мав вирушити о 9 годині, але капітан не поспішає. Пасажири підходять і підходять. У салоні місць уже не залишилося. Нарешті ми відчалюємо. Більшість людей розташувались на палубі з обох боків від кабіни. Позаду відкривається вид на дамбу, зведену у вузькому проході між двома скелями. Її висота 115 метрів. Тепер це озеро стало популярним туристичним маршрутом. Його навіть порівнюють із норвезькими фьордами. Перевезення тут здійснюють не лише великі пароми, але й менші човни. За кілька хвилин після виходу з порту бачу маленький острівець з хрестом. Наш човен працює як громадський транспорт. Якщо хтось стоїть на березі, капітан підпливає, опускає трап і пасажир заходить на борт. Таких зупинок у нас буде понад 10. Одні виходять, інші заходять.
Колись по долині проходила дорога, якою місцеві добирались додому. Тепер її затоплено, і єдиний спосіб дістатись до хуторів лише човном. На борту екіпаж із 2 людей – капітан та його помічник. Капітан керує судном, а помічник відповідає за посадку і висадку пасажирів. А ще продає прохолодні напої з холодильника. Поряд із нами сидів чоловік, який вільно говорив англійською і пригостив нас холодним пивом. Він родом із місцевого хутора, але нині мешкає в Греції. Щоліта приїздить сюди і каже, що на пенсію повернеться назавжди тут. Розповів, як у 90-х роках через кризу в Албанії нелегально перейшов гори, аби опинитися у Греції. Спершу працював нелегально, а згодом уряд дозволив легалізувати статус. Країні не вистачало робочої сили. Він говорив про те, що латинський алфавіт походить саме з Албанії, і це частина національної історичної гордості. Звучить красиво. І справді, цей край був тісно пов'язаний із античним світом. Та історики вважають, що латиниця виникла в Римі під впливом етрусків і греків. Тож правильніше буде сказати, що Албанія опинилась поруч із тими подіями і культурами, які вплинули на появу латиниці, але не була місцем її створення. Вийшов на берег мужчина, з яким ми їхали у мікроавтобусі до пристані. Він віз із собою будівельні матеріали. Чоловіка легко було запам'ятати за сірим костюмом і широкими штанами. Такі носив мій батько у 60-х роках. Ось і пристань, де виходить наш співрозмовник. Його будинок розташований високо в горах, і від причалу йому йти 1,5 години. Чим далі ми просуваємось, тим вужчим стає прохід між скелями. Нарешті ми підпливаємо до місця, де відстань між берегами лише 50 метрів. Це справді красиво. Настає час сніданку. Дістаю бутерброд, який нам приготували в готелі. Виглядає цілком апетитно. І ось попереду кінцева пристань. Корабель повільно пришвартовується. Пасажири виходять на берег. Тут уже чекає наш шофер із табличкою. Він повезе нас далі. Попереду 40 хвилин переїзду до містечка Байрам-Цурі, де за планом нас чекав легкий перекус.
Я очікував щось просте на обід, але насправді нам подали майже повноцінну вечерю із 4 страв. Перекус виявився справжнім святом, значно кращим, ніж я міг собі уявити. Далі останній відрізок дороги, і ми під'їжджаємо до стартової точки нашого першого хайку. Тут ми прощаємося із водієм. Речі він відвезе у готель до сьогоднішньої кінцевої точки хайку, а ми з легкими рюкзаками готові до виходу на наш перший 7-кілометровий маршрут.